пускають і до них пристають. Ото у нас в селі Сабодаші жив був старий козак Мехтот. Жінку свою любив, хазяйство мав, коня, корову. Бив її не часто, тільки по суботах. І тому щаслива сім'я була. І народився у них синок. Назвали малого Семеном. Поки малий був без штанів бігав, а як підріс, батько його під горщика обстриг і на Січ відправив. І наказав, щоб кошового слухав. І якось перед Різдвом жінка штуркає Мехтода. І чого це, чоловіче, ти отому на печі лежиш, у нас дрова скінчилися. А скоро Різдво, кабанчика колоти, ковбаси шкварити, гайда в ліс по дрова. Вітіч, ти запитуєш, не вище сюди приватні номери постати. Цей номер Руслана особисто періодично оголошує зі сцени. Цей номер є загальнодоступним і кожна людина може написати на нього СМС. Кинувся додому повертати, а за ним і сліда немає. І вовки завили, віхола зірвалася, ні шаблі, ні рушниці немає, доведеться пропадати. Ех, каже Мехтот, який би чорт звідси вивів, все, що завгодно віддав. Тільки те сказав, тут же із-за дуба чорт вилазить, худий, рудий і рогатий. А, каже Мехтот, да заблукав? Та заблукав, матері твій перековінька. А що та сей, як я тебе вивезу звідси? Тут всі кажуть про лідера. У нас те, існує три лідера опозиції, лідера Майдану немає жодного. Порядний господар все знає, хата одна, жінка. Фактично це одна, є правда. Корова, штани, кожух. Ви, мабуть, знаєте, гроші, що все ніби знаю. Відбулися. Може, курка яйце знесла, то я не знаю. Яйця до вибори по п'яти проблемним округам. Я дійка, думаю, результати свідчать самі за себе. Тут же вікала, стихла, місяць ішов, бачить Мехтот, а він кром дуба ходив, то йому чорт очі відводив. Приїжджає додому, а на воротях жінка. Де це ти, чоловіче, вештаєшся? Радість у нас. Синок на святки з Запоріжжя приїхав. Син батька обнімає, гостинці дарує. А Мехтот думає, божечки, що вже наробив? Це я сину. Сина свого чорту пообіцяв. Думаю, не буду нічого казати. Повечеряли, полягали спати, а вночі хтось стукає в вікно. Мехтоте, віддай, що обіцяв. Той до вікна нікого немає. На ранок до стайні кіні корова здохли. Боже, що ж робити? Заплакав Мехтот, розказав, що, як. А Семен каже, тату, де то бачено, щоб козак та чорта злякався? Ану, пішли до нього, наклав шапку, приходить до того дуба, а там чорт дожидається. Ага, обійшов кром Семена, каже, гарного слугу буду мати. Гарного та гарного, каже Семен, тільки давай домовимося. Буду тобі служити доти, доки сам мене не прогониш. А за службу даси мені торбу червінці. Ну, каже чортяка, тепер ти в мене до віку будеш служити. А Семен каже батькові, тату, йдіть додому, я скоро буду. Чорт взяв Семена за руку до дуба, а там дупло, а в дуплі драбина. Спускаються вони по тій драбині в підземний світ, а там, божешки, що там було? Це небо чорне, хмари червоні, трава жовта, дерева чорні покорчені. Смертіть, як то в кінотеатрі з Зоріном після їхнього зборища. Приводить чорт Семена до своєї хати, а хата в чорта розвалена. Вікна повибивані, двері висять, стріха прогнила, тільки чортенята такої, як мишенята бігають. Скільки їх там, 100 чи 200, тільки чортова жінка знає. А жінка у чорта таки гарна молодичка. Красива. Привіт, Компотов, як ефір, нормальний ефір. До речі, повідомляю всім, хто дивиться нас на іншому ресурсі і хоче стати дописувачем в чаті. На інших ресурсах чату не видно, видно тільки на нашому сайті спільно.tv. Поліз чорт на землю, такої шкоди наробив. Тобто, якщо ви хочете стати дописувачем в чат, заходьте на сайт спільно.tv, там є і картинка, і чат. Люлечку швалить, а перед ним чортенята, як на муштрі, марширують, всі чисті, вмиті, в вишитих сторочках, під горщиком. Валерій запитує, які у нас радіостанції, відверто кажучи, я не знаю моделі, але буду радий, якщо хтось допоможе раціям, тому що з досвіду можу точно сказати, що під час нападу зникає зв'язок мобільний. Зв'язатися один з одним практично неможливо. Рація тут допомагає. Казанський за камер заколов. Побіг чорт шукати. Дивиться, той сидить на купі, то високий розакинув.
Ти чого це дрова не рубаєш? А того не рубаю, бо у нас свої козацькі дрова є. І показує порохівницю. А що, нема? А даси мені, питає чорт. А чому не дати доброму чоловікові? На, тільки всеньки висипай. Побіг чорт з порохівницею, а козак позаду йде. Коли це по небі пічка летить, казанські зиками перекидаються. Хата у чорта геть розвалилася. Чорт в сажі, чортиха в сажі, чортенята в сажі, чорт зовсім запінився. Ну все, козаче, луснуло моє терпіння, лишаю тебе на свою жінку. Ох, вона тобі табаки втре. Побіг чорт на землю шкоди перед Різдвом робити. Такої шкоди наробив страх казати. Коли це? Свербить голова у чорта. Мац-мац, а на голові замість двох та чотири роги виросло. Чорт до дуба, до дупла, до драбини, до хати. А хату не пізнає, біленька, чистенька, побілена, новою стріхою вкрита, синькою вікна підмальовані, а на дверях картина. Чорт зігнувся, а козак мама його за бороду смикає. Забігає чорт в хату, а там козак сидить, варенички їсть, а чортиха йому чарочку наливає. Той по зорі сталеві протягнув, а чортиха стала, а ну не руш! Тепер він господар в хаті. Я з тобою, бісовим сином, 300 років прожила, такої радості щастя з козаком не знала. То було півбіди, тепер зовсім біда. Чорт каже Семену, Семене, чуєш? А вийдемо на два слова. Вийшли з хати, чорт і каже, мені знаєш, тепер наймита не треба, йди додому. А не треба, каже Семен, то давай торбу червінців і коня з коровою. Іде чорт торбу червінців тягне, коня з коровою веде, думає, хай подалі відійдуть, я тоді тобі кишки випущу, щоб жінка не бачила. Тільки вибралися на наш світ, коли це щось як забемкає, задзвонить. Це вже Різдво, кинув чорт гроші, коня з коровою, давай тікати. Чорт до дуба, дзвін за ним, чорт дупло, дзвін за ним, чорт до хати, дзвін за ним. Оглядається, а то гемонський козак йому до хвоста коровичого дзвоника вчепив. Чорт в хату заходить, чортиха в хаті сидить, чортанят жодного немає. А козак вдома погостював, поколядував. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, сине Божий, народився. Погуляв козак, поколядував, їде на Січ та й пісню співає. Ще такого не було у нашому лісі. Чортенята всі з дому на Січ подалися. А хто чув, то передайте усьому народу, що не буде переводу козацькому роду. Оце, шановні, дорогі мої брати і сестри, оцей Майдан, він не для нас, наш уже був. Цей Майдан для наших дітей. Вони нас за собою покликали, вони підняли. І не буде в Україні переводу козацькому роду. Ми переможемо. Слава Україні! Дякуємо сошколірнику за гарну казочку. Діткам сподобалося? О, бачите, людям, які по 80, кажуть, так, і голос поміняли. Знаєш, такі, стали такими семеро козляточок, як вовк міняв голос, знаєте? Шановні друзі, знову тут надходять мені кредитні карточки. Ну, не мені, на жаль. От, мені, до речі, добрі люди горішки дали, і не просто горішки, а ще й почистили їх. Дякую. Оце буду тут собі тут підживлятися. Приватбанк, кредитка, хто загубив, підходьте. І ще такий в чорному такому футлярчику планшик, невеличкий. Хто забув, загубив, підходьте до нашої охорони, туди, до входу, де білий намет, до машини. І там дізнаєтеся, чи це ваш, чи це не ваш. Хлопці, не бійтеся, вони знають, як вас перевірити, чи це ваш планшик, чи це не ваш. Дякую. Так, шановні друзі, відразу забігаючи наперед, скажу вам, що зараз у нас, окрім музичних тем, ми ще чекаємо 8-ї години. Як тільки буде наближатися 8-ма година, ви одразу мене попереджайте. Кажіть, Женя, от, хватить горішки їсти. І ми, я зразу вибігаю, і ми будемо дивитися на цю йолку. Там є художниця, яка зробила зірку.
І о 20-й годині ми будемо її запалювати там. Зірка у вигляді тризубу. Зрештою, якщо художниця з'явиться, вона вийде сюди і розкаже декілька слів, що їй спало на думку і чого ми це робимо і все таке інше. Тож, ну така невеличка цікавинка, щоб ми слідкували. Добре? Домовилися. А зараз позаду мене поки що там ще трошки хлопці налаштовуються, але тут поруч в мене є прекрасний віртуозний скрипач, який не просто скрипач. У нього 7 дітей. І він, уявляєте, не сидить вдома. Жінка йому не каже, в тебе 7 дітей, ти сиди вдома, не рипайся на цей майдан, бо невідомо, що там буде. А він більше того, він ще й взяв скрипку і сказав, що хоче тут людей трішечки оцими звуками теж підняти їхній дух. Тому давайте Владлена Сімонова теж привітаємо. Добрий вечір, Україна!